матч-менеджмент, пресс-конференцию. Она посвящена итогам деятельности Харьковского антикоррупционного центра. Активисты сегодня расскажут о результатах проверки сведений, указанных в декларациях харьковских чиновников. В частности, речь пойдет о несоответствиях в декларациях вице-мэра Александра Попова, замгубернатора Евгения Шахненко, директора департамента земельных отношений Горсовета Бориса Боронина и замдиректора департамента экономики Горсовета Якова Мусиенко. Сегодня у нас в гостях Игорь Черняк, адвокат, сооснователь Харьковского антикоррупционного центра, и Дмитрий Булах, активист, сооснователь также Харьковского антикоррупционного центра. Здравствуйте. Кто из вас первый? Наверное, Игорь. Да, я з дозволу хотів би почати. Отже, Харківський антикорупційний центр – це громадська ініціатива, діяльність якої спрямована на системну та професійну протидію корупції. Тобто ми займаємося проведенням антикорупційних розслідувань у різних сферах, і один з основних напрямків це є дослідження декларацій чиновників на предмет їх відповідності реальним їм статкам. Так як на сьогодні в Україні діє закон про очищення влади, згідно з вимогами цього закону, ті чиновники, які подали в своїх деклараціях недостовірні відомості, ці чиновники, вони мають бути притягнені до відповідальності і вони мають бути усунені з своїх посад і на 10 років позбавлені права обіймати посади на державній службі, а також на службі в органах місцевого самоврядування. Тому ми займаємося моніторингом поточних декларацій чиновників, а також виявляємо ті неточності, невідповідності у цих деклараціях. І на сьогоднішній день нам було опрацьовано досить значний масив інформації і було виявлено декілька випадків невідповідності, про які детальніше розкаже Дмитро. Здрасте, мене звати Дмитрий. Ну, начали мы, собственно, первые, кто чью несоответствие мы нашли, это был глава, директор департамента, заместитель директора департамента экономики и коммунального имущества, начальник управления социально-экономического развития Яков Мусиенко. Мы что мы обнаружили? Мы обнаружили, что согласно его декларации он не задекларировал свои корпоративные права, которые у него имели. В частности, в ООО «Теплосервис» он является совладельцем, собственно, и подписантом, что, в свою очередь, подпадает под действие указанного Игорем закона, и ну, он не должен был, по идее, пройти проверку по закону об очищении власти. Но, как мы знаем, Геннадий Кернес еще сразу же после принятия этого закона создал в городском совете, вернее, в исполкоме городского совета и в органах комиссию по проверке во главе с Татьяной Чечетовой Тирашвили. Вот. И вроде как, я так понимаю, что то ли они прошли, то ли не прошли, вот непонятно, то ли они специально это сделали очень быстро, чтобы всем выписать такие охранные грамоты, что типа, вот вы прошли и все. То ли они до сих пор не прошли, вот это вот история умалчивает, потому что тут непонятно. Дальше мы в процессе нашей деятельности столкнулись с вице-мэром Александром Поповым. И он тоже то же самое, собственно, не задекларировал в нескольких уже предприятиях свою собственность. В частности, в ООО «Латек», в концерне «Сафари» и так далее. Что тоже как бы является нарушением закона. Чтобы не быть как бы политически пристрастными, ну, там, не обвинить, там, что мы политически пристрастны. Точно так же мы нашли несоответствие в декларации заместителя губернатора нашего Прагина, собственно. И мы нашли несоответствие у Евгения Шахненко. То же самое, он не задекларировал, более того, он еще подпадает под действие закона по госслужбе, это тоже нарушение, еще плюс дополнительное нарушение закона о госслужбе. Ну вот как-то так, в общем. Ну и последнее, это тем, собственно, у кого мы нашли несоответствие, это Боронин, это глава департамента земельных отношений. У него, правда, не указана не его собственность, а собственность его жены. Вот. И, собственно, то же самое, это, он точно так же подпадает под действие этого закона. Это кратко. І якщо можна, ще додам трошки. Справа в тому, що відсутність у деклараціях саме корпоративних прав, вказівки на наявні корпоративні права, на теперішній час у Харкові є такий якби
хворобою чиновників, так як це найрозповсюдженіше порушення. Якщо ще там нерухоме майно, рухоме майно, як правило, вказується, то про корпоративні права чиновники дуже часто забувають, і іноді, звичайно, суми, мова йде про невеликі суми, але, наприклад, у випадку з заступником Кернеса Поповим, він забув про корпоративні права на суму понад 6 мільйонів гривень, тобто досить значний обсяг. Якщо ми говоримо про випадок з Шахненком, він показує те, що чиновники прямо порушують норми закону про державну службу, так як вони одночасно обіймають посади на державній службі і виступають керівниками. У випадку з Шахненка це навіть декількох суб'єктів господарювання, комерційних підприємств. Тому, в принципі, в усьому світі це розцінюється як пряма корупція. На теперішній час ми плануємо також аналізувати, оскільки вже відкриті в Україні реєстри власності і вже якщо по нерухомому майну можна працювати, сподіваємося, що Міністерство внутрішніх справ надасть базу, можна буде працювати також з рухомим майном, з автомобілями. Ми будемо також перевіряти по всім цим реєстрам і співставляти ті відомості, які вказані в деклараціях, з тими відомостями, які є в цих реєстрах. І я переконаний, що ми знайдемо ще багато чого цікавого. Але основна задача нашого центру – це не лише інформувати громадськість і суспільство про ті порушення, які виявляються, але також реагувати на них. У випадку з Яковом Мусієнко ми вже зверталися до податкових органів, адже саме податкові органи уповноважені проводити перевірку відомостей, вказаних у деклараціях. Але, на превеликий жаль, від податкової ми одержали, ну, скажімо так, формальну відписку, абсолютно формальну, беззмістовну. І зараз ми готуємо все ж таки звернення до податкової по іншим виявленим фактам, по трьом іншим чиновникам. І будемо домагатися того, щоб податкова все ж таки проводила перевірку. Так як податкова, одержавши ці відомості від громадськості, вона зобов'язана розпочатку перевірку цих відомостей і після цього вже надати свій висновок про встановлення відповідність декларації реальності чи навпаки виявлення які-небудь порушення. Тому ми будемо домагатися того, що податково в Харківській області вона не покривала і не кришувала цих чиновників, а реально виконувала свою роботу. І будемо домагатися того, щоб ці особи, вони все ж таки були притягнені до відповідальності і на них було розповсюджене положення закону про очищення влади. Також ми ініціюємо звернення до департаменту люстрації Міністерства юстиції України, в яких також викладаємо всю ту інформацію, яка є, і, скажімо так, показуємо, що відбувається у Харкові, і просимо також вплинути на цю ситуацію. Щодо інших проєктів, то насправді Харківський антикорупційний центр, те, що стосується декларації чиновників, це лише один з напрямків нашої діяльності. Я б хотів, щоб зараз Дмитро трошки розказав про ще один напрямок, який є досить вагомим, це дослідження питань проведення державних закупівель. Да, я чуть-чуть зараз я розкажу те, що сказали, але немножко прокоментирую, що добавлю, значит, то, що там по поводу налогової, то есть вот налогова конкретно нам ответила, ну, я був суб'єктом, собственно, запроса. Вона ответила на вопрос, правда ли, що ж там, наприклад, не указано, там вот ему указали, она ответила, что в нашу районную налоговую его декларация не поступала. То есть, хотя я запрашивал налоговую областную, то есть, ну, это фактически вы спросили вопрос один, а ответ вы получили на другой вопрос. То есть, это чистая отписка и так далее. Но, в принципе, как вам сказать, тяжело упрекать налоговую, когда наш глава налоговой Насиров, как вы знаете, не задекларировал уже, ну, журналисты нашли уже две квартиры в Лондоне, поэтому тяжело упрекнуть нашу областную налоговую в том, что она плохо работает, потому что когда глава налоговая всеукраинская не декларирует свою собственность, ну, как бы это, тут дальше говорить нечего просто. Что касается закупок, да, мы занимаемся отслеживанием госзакупок, мы в Вестнике и в, собственно, сейчас уже другие сервисы появились, где мы отслеживаем перечисление средств со счетов предприятий коммунальных либо государственных, со счетов учреждений государственных разных. Вот. И мы отслеживаем, то есть есть масса случаев, когда на одной транзакции, например, грубо говоря, воруется 60% стоимости. То есть есть, ну, один из так вот запомнившихся мне лично примеров, это наше предприятие коммунальное харьковское, Горэлектротранссервис, закупило медный провод на 60% дороже рыночной стоимости. То есть вместо того, чтобы они должны были заплатить приблизительно 2 миллиона гривен, они заплатили 4,5. То есть вот фактически мы все, харьковчане, мы потеряли только на одной транзакции
2,5 миллиона гривен. То есть оно ушло куда-то кому-то в карман конкретно. Да? И такие ситуации, они возникают, ну, то есть такие истории, они ежедневные. Да? Вот там, то там управление образования закупает дороже продукты, то, в общем, вообще не по целевому назначению они идут и так далее, и так далее. То есть вот когда нам говорят, что мы там, у нас в городе что-то недоделано, или там текут крыши, или, я не знаю, там дороги плохие, вот это вот как раз плохие дороги, они заложены в этих закупках. И мы пытаемся не только там, ну, реагировать информированием, да, вот у нас сейчас вот пилотно мы должны запускаем оспаривание закупок, то есть вот, например, там, ну, прошел конкурс, мы собираемся там, вот, ну, вот уже подали, да, что мы для того, чтобы отменить эту закупку, потому что она коррупционна, потому что, например, или сговор участников, или завышена очевидно стоимость. То есть вот эти вот вещи мы тоже стараемся не только информировать, но и реагировать для того, чтобы сэкономить средства громады. І в доповнення також хотілося б сказати, що, ну, державні закупівлі – це є окремий напрямок роботи, і якщо спочатку ми займалися більше інформуванням, то зараз ми дійсно будемо переходити до конкретних кроків, до оскарження, і я думаю, що через певний час можна вже буде говорити про певні кількісні показники, тобто, мовно кажучи, та кількість грошей, яка була зекономлена для Харківської громади внаслідок діяльності нашого центру, як результат те, що ми будемо оскаржувати в передбаченому законом порядку. Також ми намагаємося аналізувати рішення органів місцевої влади і досить часто стикаємося, знову ж таки, з можливими корупційними проявами у цих рішеннях. Наприклад, буквально на минулому тижні було розслідування нашого центру, яке стосувалося передачі майна з власності міста до, на баланс комунального підприємства «Парк Горького». І понад 33 мільйони гривень, це лише балансова, а не ринкова, за балансовою вартістю, на 33 мільйони гривень майна місто передало в комунальне підприємство. Зрозуміло, що з комунального підприємства потім вже є різні, в тому числі законні методи, яким чином це майно можна вивести, яким чином воно, майно, яке було збудоване за кошт Харківської громади, на яке бюджетні кошти були виділені, яким чином воно в результаті може стати приватним. Це з урахуванням тієї обставини, що на теперішній час продовжуються слідчі дії по відношенню до посадових осіб цього комунального підприємства. Справа в тому, що ми не просто інформуємо про це, ми намагаємося, ми звертаємося до правоохоронних органів для того, щоб були вжиті певні заходи. Але від правоохоронних органів ми дуже часто отримуємо, знову ж таки, відписки і зіштовхуємося з небажанням розслідувати ці справи. Так, одна з перших розслідувань нашого центру, вона стосувалася виділення розпорядженням заступника голови Харківської обласної державної адміністрації земельних ділянок для подальшого видобутку корисних копалин структурам екс-міністра в уряді екології в уряді Миколи Азарова Злочевського. Ця людина, яка офіційно зараз перебуває в розшуку в Україні і підозрюється у незаконному збагаченні. А компанії, там, де він вказаний у державному реєстрі як кінцевий бенефіціар, наша обласна державна адміністрація виділила дві земельні ділянки. В принципі, однозначно, тут може бути наявний склад злочину, на нашу думку, так як особа, ну, особливий підозрюється у незаконному збагаченні, а фактично зараз Харківська обласна адміністрація продовжує це незаконне збагачення і сприяє діяльності цих компаній. Ми звернулися до народного депутата України, голови відповідного профільного комітету Верховної Ради України Єгора Соболєва. Він своїм депутатським зверненням переадресував наше звернення до голови Служби безпеки України, до Генерального прокурора України. Генеральна прокуратура України повідомила, що вона прийняла це звернення і передала його до прокуратури Харківської області. І потім уже через певний час прокуратури Харківської області ми одержали відповідь, що в принципі ми тут нічого не вбачаємо і нам немає чого тут розслідувати. Ну, такі відповіді, які відписки, які знову ж таки свідчать про те, що правоохоронні органи на сьогоднішній час вони не мають наміру реально боротися з корупцією. І наша задача, знову ж таки, за допомогою громадськості, за допомогою журналістів, змусити їх це робити. Ще хотілося б сказати про два таких цікавих напрямки, чим займається наш антикорупційний центр. Ми також відслідковуємо ті державні закупівлі, які відбуваються в Донецькій і Луганській області. Так як, в принципі, там зараз такий умовний період безвладдя, і іноді відбуваються дуже цікаві речі. Ну, наприклад, ми зіштовхнулися з тим, що регулярно проводяться тендери на Донецькій залізниці,
І за умовами цих тендерів товари постачаються на окуповану територію. Тобто товари постачаються регулярно в Іловайськ, товари регулярно постачаються в Дебальцево за умовами тендерів. Що реально відбувається з цими обсягами, нікому не зрозуміло, але по конкурсній документації в ній мають бути вказано місце постачання товарів чи місце надання там послуг і так далі. Згідно з тендерною документацією, у нас Південна залізниця, Донецька залізниця на окупованій території поставляє будматеріали, на окупованій території поставляє одяг, незрозуміло для кого. Тому, знову ж таки, на нашу думку, це має бути об'єктом розслідувань правоохоронних органів. І ще наостанок, останній блок питань, якими ми займаємося, це ті схеми, які, знову ж таки, скажімо так, контрабанди, але не в дуже великих розмірах, які процвітають на Донбасі. Це контрабанда, скажімо так, в енергетичній сфері, тобто яким чином витягаються гроші з кишень звичайних громадян і яким чином фактично Україна як держава сама фінансує терористичні організації. Тобто ми зіштовхувалися з тим, що Україна вимушена рішеннями судів, все це, звичайно, схема оформлюється, покриваються. Українці вимушені платити за електроенергію, яка там виробляється і реально споживається на тій території, але платить за це все держава України, не маючи будь-якого контролю за кількістю виробленої електроенергії та в результаті, ну, скажімо так, тим, хто є кінцевим споживачем цієї електричної енергії. Це одна проблема. І інша проблема – це постачання вугілля з окупованої території, тобто у нас було одне з розслідувань, пов'язане з тим, що було задержано податківцями в Донецькій області вугілля, яке було придбано у міністра вугілля ДНР, тобто на шахті, як директором якої є міністр вугілля ДНР. Це вугілля, воно було заарештовано слідчими, воно направлялося на Слав'янську ТЕЦ, яка підконтрольна Донбасенерго. І в Донецькій області не могли зняти арешти з цього вугілля, так як суд в Краматорську постійно відмовляв, мотивуючи це тим, що, ну, скажімо так, гроші, які йдуть за це вугілля, вони фактично спрямовуються на фінансування терористичної організації ДНР. І тому не вирішили наші правоохоронні органи нічого ліпшого, ніж притягнути цю справу з Краматорська до Києва. А в Києві, буквально через тиждень після того, як справа розглядалася в Краматорську, приходить прокурор Центральної військової прокуратури і каже, що він не заперечує проти зняття арешту з цього вугілля. Суд знімає арешт цього вугілля, і в результаті якби всі ці схеми вони продовжують працювати. І фактично Печерський районний суд у місті Києві за згоди Центральної військової прокуратури легалізував закупівлю Україною вугілля у міністра вугілля ДНР. Тобто ми також намагаємося всі ці моменти висвітлювати і про них розповідати для того, щоб люди розуміли, що насправді відбувається. Скажіть, такий вопрос, якщо можна відповідати. Ви такий широкий спектр роботи своєї писали. Скільки чоловік у вашій команді і, ну, хто вони по спеціальності? От, це ж можна обладати определенными знаниями, чтобы так глубоко посмотреть в проблемы. Ну, у нас сейчас 6 человек, там 4, грубо говоря, человека, которые изначально, 2 человека, которые пришли чуть позже. Ну, Игорь юрист, я экономист, у нас есть бухгалтер, у нас есть еще один юрист, журналист и кто? И все. И активист. И активист. Да. Вот, но вот. Нас 6 сейчас, мы работаем, ну сейчас немножко меньше, потому что выборы там так или иначе мы задействованы в выборах, но там до там, избирательной кампании, после мы там более как бы плотно занимались и за ним будем заниматься да, подальше этим. То есть у нас там есть постоянно люди сидят в офисе, которые мониторят вот вестник, закупки, решения органов власти, это все. То есть это постоянно, это не, скажем так, какая-то волонтерская деятельность в плане того, что мы там как бы спорадично там 2 часа в день. То есть это мы постоянно этим занимаемся. Да, и если можно додати, это системная деятельность, у нас просто розподілені якби обов'язки всередині нашого колективу, хто за який напрямок відповідає. І, в принципі, як правило, працює пара з 2 осіб. Один займається більше економічною частиною, наприклад, інший юридичною або юридичною. Там журналіст допомагає з описовою частиною. Тобто от, такою командою ми працюємо, але
Ми плануємо також проведення цілого ряду заходів, спрямованих на залучення активне до нас інших людей, на залучення журналістів в Харкові, яким цікаво займатися цією проблематикою. Ну і ще можна сказати, що останнім часом збільшилася кількість звернень простих громадян, тобто люди приходять, розказують про те, з чим вони стикаються, з тим, що виробляють у Харкові чиновники, і ми знову ж таки зараз намагаємося на це якимось чином відреагувати, тобто іноді, скажімо так, люди приходять і самі розповідають про ті корупційні схеми чи факти, які їм відомі, і просять нас про підтримку, ми вже їм допомагаємо з цим всім боротися. Які інтересні случаї розказують? Ну, у нас в розробці є кілька моментів, тобто не хочеться їх оголошати зарані, ну там є, наприклад, схеми з прийшли, ну, знаєте, як сама удачна історія, коли приходять конкуренти якого-небудь там підприємства або ну, якоїсь схеми, які, ну, в ній цієї схеми вони починають инсайт давать очень подробный, да, вот они, там есть ситуация с счетчиками на воду, например, то есть это конкретные коммунальные проблемы, да, то есть вот мы там это все в разработке, как только мы это все уже будет готово, мы, естественно, там уже к вам придем, презентуем это там. Ну, дуже багато звертається представників бізнесу, які стикаються з діяльністю різних комунальних підприємств, які, по суті, у нас зараз у Харкові є узаконеною формою рекету, і приходять також, показують там договори з кабальними умовами, які їх змушують підписувати, договори там страхування, наприклад, які змушують підписувати, незрозуміло від чого люди страхують, того, що в принципі, ну це знаєте, умовно кажучи, як в підземному переході застраховується майно від наїзду наземного транспорту. Да? Ну, якби. Тому в принципі такі випадки вони є, і більше того, ми закликаємо людей активно звертатися, і тому що по цілому ряду, скажімо так, напрямків у нас вже є напрацювання, і чим більше людей надасть нам інформацію, тим ефективніше і швидше ми зможемо з цим боротися. Як вам можна обратитися? Ну, дивіться, у нас є офіс, який знаходиться на Московському проспекті, це метро Маршала Жукова, 257 Московський проспект. 9-й поверх 907А – це якби кімната, де знаходиться. Це стаціонарний офіс, який, в принципі, кожного дня працює. Також до нас можна звертатися по електронній пошті, по номеру телефону. Вони всі вказані на офіційній сторінці нашого центру Facebook. І я думаю, що найближчим часом, десь протягом 2-3 тижнів, на початку листопада вже відбудеться презентація офіційного сайту нашої організації, там також будуть всі контакти, ну зараз він якраз знаходиться у стадії вже доопрацювання. Тому ми всіх чекаємо, в принципі можна навіть по телефону, багато людей звертається, телефонує і ми відповідаємо. Скажіть, поиск інформації відносительно, наприклад, чоловіка йде по відкритим якимось істочникам, або є якась інсайдерська інформація, я розумію, що ви її зараз не огласите, але як в принципі. Ну, справа в тому, що дійсно, як правило, за відкритими джерелами, тому що у нас чиновники настільки звикли до безкарності, що вони навіть не переймаються тим, що ця інформація є в відкритих джерелах. Да? Тобто, і інформацію з відкритих джерел, оскільки це офіційні джерела, її легко можна використати. Ну, в принципі, це є готові факти, та навіть перевіряти нічого не потрібно. Зайшов в реєстр, подивився, зробив витяг з реєстру на запевний період і все, от, готова корупція, мовно кажучи. А з іншого боку, ми одержуємо інформацію інсайдерську, ми цю інформацію перевіряємо. І знову ж таки, ну тут вже інше питання, що досить важко довести, що, наприклад, якщо людина дійсно їздить на тій машині, а цієї машини нема в декларації, на кого вона оформлена і так далі. Але, в принципі, маємо таку ж інсайдерську інформацію і намагаємося її використовувати. Я думаю, що для багатьох чиновників будуть сюрпризи найближчим часом. Скажіть, яке найкрупніше нарушення? А крупное в плане денег? В плане денег. Это, наверное, этот уголь, наверное, да? Да, да. Я думаю, да. Что уголь. Или...
Тому що різні є порушення, по-різному їх по-різному їх можна оцінювати. Але в принципі, я думаю, що це і та ситуація з вугіллям, про яку я вам розповідав, тому що колосальні просто суми фігурували у цій справі. Це мільйони гривень. Там 200. Ну, наскільки я не помиляюсь, там понад 250 мільйонів в такому плані гривень. Другий момент – це те, що стосується такої організації, як «Паркінг Плюс», яка постійно виграє у Харкові тендери вже протягом 7 років. І буквально нещодавно ця організація знову одержала черговий тендер на реконструкцію Московського проспекту. І ми порахували, скільки загалом ця організація одержала за ці 7 років, виявили суму 843 мільйони гривень. Це одна компанія в Харкові за 7 років на таку суму провела тендерів. Чому вона така успішна? Тому що до цього директором цієї юридичної особи був пан Чумаков, який є зараз відповідно директором відповідного профільного департаменту в міській раді. І ця фірма, вона дійсно займається реконструкцією доріг, якраз той департамент, який він очолює. А через структуру реальних власників можна сказати, що ця фірма, вона пов'язана з одного боку з оточенням Геннадія Кернеса, з другого боку з оточенням Михайла Добкіна. Тобто тому вона є такою успішною, і от ця найбільша сума, яка, можна сказати, у наших розслідуваннях фігурувала, це якраз ці 843 мільйони гривень. Ну тут просто, розумієте, от у нас, як от, саме парадоксальне, коли ми з чим сталкиваємося, от вообще, і в деклараціях, і в закупках, от у нас там в Києві якось стараються прятати це. Тобто у них є якісь схеми по вводу грошей, там можна, там вони намагаються прятати там, через Кіпр, через там що іноді. У нас ніхто нічого не пряче. У нас схема проста. Я вот всегда говорю, что у нас схема такая, взял, украл. Вот схема одношаговая. То есть вот это вот самое, конечно, то, что ну, повергает в шок, потому что люди не прячутся. То есть собственники там буквально бьются, ну, там, на втором собственнике ты видишь окружение там, Кернеса или Добкина. То есть вот это вот, ну, и то же самое, вот, например, ну, это не наше расследование, вот, наши грошей, Павлановика расследование по поводу рынков, да, то есть Сумского, Конного рынка, Центрального, там везде, собственно, окружение нашего мэра действующего. Поэтому это вот повергает в шок, честно. Вот какие-то такие простые вещи, которые просто никто ничего не скрывает. Ну і зараз ще хотів би додати, що після відкриття реєстрів стало можливо дійсно дивитися, кому належить елітна власність у місті Харкові. І наш центр, зокрема, займався тим, що з'ясовував один з найдорожчих об'єктів елітної нерухомості у Харкові – це Садова гірка. І ми розкривали, хто є власником квартир у цьому центрі. І цим так з'ясували, що найбільшими мажоритарними власниками є Максим Мусєєв, якому належить там дуже багато, три квартири, це йому, там членів його сім'ї, підконтрольним людям і так далі. А, скажімо так, срібним призером є митрополит Харківський, якому також належить там три квартири, загальною площею понад 500 квадратних метрів. А за рахуванням того, що вартість одного квадратного метру складає десь близько 2 тисяч доларів США, то можна порахувати, в принципі, на мільйон доларів у митрополита є житла у цьому, тільки в цьому будинку. А після цього вже, після того, як ми розкрили цю первісну інформацію, вже з'явилися журналістські розслідування, які з'ясували, що в нього ще є значний обсяг нерухомості елітної за Харковом, приватні садиби і так далі. Тобто, в принципі, на вулиці Біла Акація всім звісно. Можна сказати, хто у нас одні з найбагатших людей. Да? Це з одного боку Максим Мусєєв, який є чиновником, а з іншого боку і там депутатом Харківської міської ради, а з іншого боку, це митрополит, який є взагалі духовною особою, але не цурається елітною нерухомості. Непонятно. Так. Скажите, получили ли вы какие-то ответы от правоохранительных органов, какие-то положительные, не просто отписки? Были хоть какая-то робота проводится? На теперішній час позитивних відповідей від правоохоронних органів немає. Тобто у нас правоохоронні органи, вони продовжують працювати в тій конвії, в якій вони працювали, в принципі, завжди, то це просто-напросто відписка і замилювання очей. І це так само, в принципі, як у нас відбувається боротьба з корупцією, якої немає. У нас є імітація боротьби з корупцією. Те ж саме відбувається у Харкові, тобто реальні теми, реальні звернення, реальні факти, вони, на превеликий жаль, нікого не цікавлять.
Але наше основне завдання – це все ж таки продовжувати роботу і змушувати правоохоронні органи вживати дії. Тому зараз якраз на ті відповіді, які ми одержимо, ми зараз готуємо скарги і будемо вже в судовому порядку змушувати правоохоронні органи діяти. Ну, тому що іншого виходу просто-напросто немає. Спасибо вам большое. Спасибо вам. Спасибо. Спасибо. Спасибо большое.